До блокування українського кордону приєднаються перевізники зі Словаччини. Сьогодні вони планують перекривати єдиний словацький пункт пропуску, яким в Україну заїжджають вантажівки. Про це повідомив в ефірі телемарафону представник Держприкордонної служби Андрій Демченко. Він зазначив, що блокування розпочнуть представники Союзу автомобільних перевізників ЮНАС. Протестуватимуть словаки на пункті пропуску Вище Німецьке Ужгород. Демченко додав, що учасники цієї акції зазначали, що на виїзді з Словаччини пропускатимуть по 4 вантажівки на годину.